Мікрофон триває, для вас працюють інформаційні команди ICTV та СТБ. Ми теж починаємо з Харкова. Там 7 містян загинуло, серед яких 7-місячне немовля. 34 людини поранено, зокрема і 3 дітей. Жахливі новини з Харкова. У 4-й дня російські війська обстріляли житловий район. Поранених одного за одним доправляють до лікарень міста. Друга армія світу вміє воювати лише з цивільним населенням. В обласній військовій адміністрації заявили, жоден воєнний злочин окупантів не залишиться непокараним. Друга армія світу, як виявляється, вміє воювати лише із цивільним населенням. Всім людям наразі надається невідкладна екстрена медична допомога. Тому я прошу вас без крайньої необхідності не знаходитися наразі на вулицях. Армія окупантів вкрай підступна. Ворог продовжує бомбардувати промислові та цивільні об'єкти і намагається наступати на окремих напрямках. Не припиняються авіаудари по Маріуполю, Харків у частковій блокаді. На Донеччині рашисти намагалися штурмувати Мар'їнку безуспішно. Рашисти цинічно порушують гуманітарне право та правила війни. На тимчасово окупованих територіях крадуть або із погрозами відбирають автомобілі і навіть одяг у мирних людей. А щоб придушити спротив, шукають у загарбаних населених пунктах людей, які мали стосунок до військової служби. На тимчасово окупованій частині Луганщини росіяни розміщують свою зброю, техніку та боєприпаси у школах. У деяких населених пунктах рашисти імітують вибори і незаконно призначають лояльну до них місцеву владу. Від сьогодні, можна сміливо казати, рашисти у війні з Україною гинуть десятками тисяч. Адже на 51-й день повномасштабної війни в українській землі вже залишилося близько 20 тисяч загарбників. Згоріли 756 танків, 1976 бойових броньованих машин, 366 артилерійських систем, 122 реактивні системи вогню, 66 засобів ППО, 163 літаки та 144 гелікоптери, 135 безпілотників. Знищені 1443 одиниці автомобільної техніки, 4 ракетні комплекси і 8 кораблів. І одним з цих суден є флагман Чорноморського флоту Росії, крейсер «Москва». Збройні сили потопили корабель, який не лише є символом міці окупанта, символом столиці агресора, а й одним із найпотужніших військових суден, яке постійно обстрілювало українські міста. Це тактична і моральна перемога українських військ. Як цю новину сприйняли жителі Одеси, яка ситуація у місті, нам розповість Назар Бурхан. Назаре, вітаю, вам слово, будь ласка. Вітаю, студію. Я перебуваю в Приморському районі Одеси. З самого ранку в області звучала повітряна тривога. І, на щастя, українським силам протиповітряної оборони вдалося збити ворожий безпілотник «Орлан-10», який проводив розвідку в регіоні. Збройні сили України запевняють, ситуація в області повністю контрольована. Регіон загалом живе у звичному режимі, а новина про знищення крейсеру загарбників «Москва» відчутно піднесла бойовий дух жителів регіону. З притаманною для одеситів манерою жартують, що Одеса зруйнувала Москву. Але ризики ракетних та авіаударів в регіоні залишаються високими, і люди це розуміють. Обстановка в Чорноморській операційній зоні залишається напруженою. Отримавши розгромне ураження як по корабельному складу, так і по імперських амбіціях, ворожі сили оскаженіло вишукують спосіб помсти, посилуючи повітряну розвідку, активізувавши ракетні атаки, диверсійну та агітаційну діяльність. На Одещині після потужного шторму покращилась погода, тому влада наполегливо закликає людей утримуватися від прогулянок морським узбережжям. Воно заміноване. Також Одещина є хабом для сотень тисяч вимушених переселенців. Найбільше біженців в Ізмаїльському та Поградському районах, тому що вони знаходяться на кордоні з Республікою Молдовою та Румунією. На облік в органах соціального захисту та в громадах стали 35115 осіб. Кожного дня кількість внутрішньо переміщених осіб, які стають на облік, збільшується в середньому від 400 до 4 тисяч осіб. Мерія Одеси демонстративно розірвала відносини з Росією, демонтувавши з відомого вказчика таблички з російськими містами. На їхньому місці після перемоги планують встановити назви тих міст, які допомагають Україні. Студія. Дякую, Назаре. Одеса – наш південний форпост, і ми пильно стежимо за тим, що там відбувається, і йдемо далі.
За сьогодні з гарячих точок Донбасу вдалося евакуювати 2864 людини. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Із Маріуполя до Бердянська на власному авто виїхали 2494 людини, а з Луганщини централізовано вивезено лише 370 жителів. Водночас, за даними омбудсменки Людмили Денісової, на Луганщині росіяни обстріляли два евакуаційні автобуси, що вивозили людей із Старобільська до Дніпра. Є загиблі та поранені. Скільки загалом постраждалих, поки що невідомо. ООН виділить додаткові 100 мільйонів доларів, щоб не допустити продовольчої кризи у світі через війну, яку веде Росія проти України. Вже є ризик виникнення голоду, небаченого десятиліттями. Війна порушила ланцюги поставок, тож здорожчали продукти, а Україна експортує не лише зернові, а є першим постачальником соняшникової олії, а також продає чимало сої, м'яса, птиці, меду та молочної продукції. Загалом наша держава забезпечує продовольством 400 мільйонів людей у різних куточках світу. Та через повномасштабну російську агресію не зможе експортувати стільки, як зазвичай. Збройні конфлікти, посухи та економічні кризи – це головні ризики для продуктової безпеки. Та конфлікт в Україні робить жахливу ситуацію ще гіршою, адже це призведе до порушення постачання продуктів, а згодом і до їх здорожчання в різних куточках світу. Наживалися на псевдогуманітарці. Колишній військовий прикордонної служби, а нині командир псевдодобровольчого формування Підгайцівської тергромади на Волині разом зі спільниками завозив із Європи автомобілі, військову амуніцію, медпрепарати, засоби гігієни та харчі під виглядом гуманітарної допомоги. Не платив мита, а потім продавав це добро в Україні. Один із учасників схеми, чиновник Підгайцівської сільради, попався на гарячому під час незаконного продажу бронежилетів, шоломів та іншого спорядження на 18 тисяч доларів. Під час обшуку вдома у фігуранта справи силовики знайшли 25 тисяч доларів готівки та товари військового призначення. І навіть дитячі підгузки, на яких ділки теж сподівалися нажитися. Триває досудове розслідування. Раніше організатор схеми, 37-річний командир псевдоформування добровольців, був причетний до контрабанди цигарок, митних оборудок і земельного рейдерства. Уже понад 900 тіл мирних людей виявили в населених пунктах Київщини. Про це повідомив начальник поліції Київщини Андрій Нєбетов. Судячи з доказів, під час окупації росіяни намагалися відшукати тих, хто має вплив на громаду і змусити їх працювати на Росії. У майже 200 деокупованих населених пунктах Київщини зараз працюють поліцейські патрулі. На місці правоохоронці розшукують диверсантів, мародерів та фіксують наслідки злочинів і руйнувань. Майже сотню диверсійно-розвідувальних груп і понад 300 колаборантів Служба безпеки виявили за неповні півтора місяця широкомасштабної війни Росії проти України. Про це повідомили у СБУ. Також днями на Житомирщині силовики нейтралізували агентурну групу, що розганяла ворожу пропаганду у соцмережах. На Черкащині затримано інформатора російських загарбників, ним виявився житель області. Окрім того, спецслужби ліквідували ДРГ, яка планувала вбити вище керівництво держави. Завдяки втручанню української спецслужби було ліквідовано диверсійно-розвідувальну групу, що планувала здійснити замах на президента України та вчинити диверсії у Києві та інших регіонах. Робота з нейтралізації внутрішніх загроз державній безпеці триває. Побачити на власні очі звірства російських загарбників та наслідки окупації Київщини, а згодом розповісти про це своїм колегам-депутатам тепер можуть спікери польського та чеського парламентів. Разом із головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком вони побували у Бородянці, Бучі та Ірпені і були приголомшені побаченим. Про все докладно у репортажі Василя Сафінюка. Руслан Стефанчук, Мілош Вистрчил і Томаш Гроцький у супроводі спецпризначенців оглядають центр Бородянки. Поблизу пам'ятника Шевченка, якого розстріляли російські варвари, три спікери спілкуються з рятувальниками. Ті не лише розбирають жахливі руйнування після російських бомбардувань, але й допомагають вижившим місцевим жителям. Руслан Стефанчук емоцій не приховує. Тут відбувається геноцид українського народу. Тут відбуваються всі можливі і неможливі воєнні злочини. Все це документується, все це фіксується. Чому важливо саме приїзд спікерів сюди? Вони знаходяться тут і вони на
на власні очі передадуть всю картину того, що вони побачили, в свої парламенти. Спікери Польщі і Чехії уважно розглядають руїни і запевняють, добре розуміють, що Україна нині воює не лише за свою незалежність, але й захищає усю Європу. Ви тут відстоюєте і боретеся за європейські цінності, які принесли Європі добробут і процвітання. Ми разом з вами, і ми будемо про це говорити і у Чехії, і у Польщі, і у всій Європі. Наш величезний обов'язок – допомагати вам, допомагати гуманітарною допомогою, постачанням зброї, також допомагати вашим жінкам і дітям, які приїхали до Чехії. Із вщент зруйнованої Бородянки спікери їдуть у наступне звільнене від російських загарбників місто. Одне з місць, куди український спікер приїхав разом зі своїми колегами, це Буча, церква Андрія Первозваного. Тут справжня братська могила. Російські окупанти вбивали мирних мешканців і хоронили їх просто біля храму. Міський голова Бучі повідомив, що звідси вже піднято 73 тіла вбитих росіянами українців. Спікер Польщі побаченим приголомшений. Я лікар, коли ми були у Бучі, те, що мене шокувало, це той запах. Це сморід мертвих тіл, що розкладаються. Це Голгофа 21 століття. І якщо будь-хто буде казати, що все це є якась інсценізація, якась штучна підготовка, нехай приїдуть сюди і побачать це. Про те, як Ірпінь став непрохідним бар'єром для російських загарбників, докладно розповів міський голова. Там багато поверхівки, все зруйновано. Приватний сектор повністю зруйнований. На жаль, місто наше на 50% зруйновано. Бо Ірпінь, ще раз хочу сказати, тримала бій і не пропустила ворога. Нині тут триває розмінування, прибирання, а також думають про відновлення. Плануєте це відбудовувати? Ви будете це відбудовувати? Це вже будемо точно знати після експертизи. Спікери Польщі та Чехії не приховували свого враження від героїзму та єдності всього українського народу. Та запевнили, їхні країни і далі допомагатимуть Україні. Слава Україні! Героям слава! Василь Сафяньок, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини. Через європейські санкції у Росії призупиняють виробляти нові танки. Про це заявляють в українській розвідці. Фінансові проблеми має «Уралвагонзавод» в Нижньому Тагілі. На ньому виготовляли бронетехніку і танки Т-72, але з початку масштабної війни там виникли фінансові проблеми. Високі ставки кредитування і відсутність доступних грошей. До того ж, зросла вартість комплектуючих, зокрема броньованої сталі. Тож, за даними нашої розвідки, так зване російське імпортозаміщення провалилося. Цей завод зупиняє виробництво нових танків Т-90 і Т-14. Натомість буде ремонтувати стару техніку, яку розбило українське військо. Не Росії вирішувати, кому вступати до НАТО, а кому ні. На цьому вкотре наголосив Держдепартамент Сполучених Штатів. Цього разу з приводу планів приєднатися до альянсу, який розглядають нині Швеція та Фінляндія. Нагадаю, Кремль заявив, якщо вони набудуть членство в НАТО, то стануть офіційно зареєстрованими противниками Росії. І тоді Москва погрожує серйозно посилити угруповання сухопутних сил і ППО та розгорнути суттєві військово-морські сили в акваторії Фінської затоки. У відповідь на запитання, чи змінюють ці погрози ставлення Штатів до перспективи прийняття у НАТО Швеції та Фінляндії, речник Держдепартаменту Сполучених Штатів Нед Прайс відповів. Відчинені двері до НАТО означає, що вони дійсно відчинені. Це альянсу, і тільки альянсу вирішувати, хто до нього входить. Є певні критерії, яким має відповідати країна-кандидатка. І якщо вона їх задовільняє, то питання про членство вирішуватимуть тільки вона та 30 країн-учасниць НАТО. Війна Росії проти України негативно вплине на економіки 143 країн світу, прогнозує Міжнародний валютний фонд. На них припадає 86% світового ВВП. Як повідомила очільниця МВФ Кристаліна Георгієва, насамперед спад очікує країни-імпортерки харчових продуктів і палив, зокрема в Африці, на Близькому Сході, в Азії та Європі. Втім, ступінь погіршення в різних країнах буде різним від катастрофічних економічних збитків в Україні та серйозного спаду в Росії до стикання інших країн з наслідками війни через товарні, торговельні та фінансові канали. МВФ наголошують, будь-який збройний конфлікт шкодить розвитку та процвітанню країн у всьому світі. Потрібно зробити все можливе, щоб допомогти Україні усім постраждалим, наголосила очільниця МВФ. Українці масово повертаються додому. Як повідомляє Держприкордонслужба, за кордону вже прибули 870 тисяч біженців, які у перші дні війни покинули країну.
І за статистикою попередніх днів потік людей в Україну зростає. З європейських країн їде все більше українців. Щодня державний кордон перетинає по 30 тисяч людей. ВООН наголошує, що таке масове повернення біженців неабияко ускладнює проблеми гуманітарного характеру всередині України. Додам, за час війни виїхало понад 4,5 мільйони українців, понад 7 мільйонів стали внутрішніми переселенцями.